Всем доброго дня. Ліжко до здачі зроблене. Там вже царги запаковані. Зараз підножі запакуємо. Спинка. Дивіться, значить, чисто парада. Тому що кажуть, що більше треба, ну, просять, точніше, скажімо так, да, давати більше практичних парад. Добре. Дивіться. Парада місцевного хау. Значить, хто працює з емаллю, той прекрасно розуміє, що не завжди воно так виходить, як воно хочеться. Ну і не завжди в роботі так воно, вроді би, стараєшся і робиш все, але часом, знаєте, часом виникають всякі такі косячки. Ну, я думаю, що це не без того, в будь-якій роботі вони є. Да. Тільки одні про це більше говорять, другі менше говорять, треті взагалі, скажімо, кажуть, що у нас все в ідеалі. Ну, можливо, і так. Не завжди в мене буває все, скажімо, в ідеалі, так, щоб, так як воно навіть подобається мені. Не завжди, скажу так, як є. Дивіться, значить, коли ми працюємо з емаллю, да, самі розумієте, що ці всі стики, по-любому вони, скажімо так, сюди емаллю стараєшся, вроді би, щоб так воно гарно рівно було, але буває трошки тут, трошки більше попаде, чуть менше, знаєте, скажімо, тому що це ж таки ручна покраска. От, і буває так, що це тут до половини ця щілинка просвітляється, ну, не просвітляється, видно, а тут далі більше так заляти емаллю. Ну, так, коли придивіться, то воно так є. Навіть і на магазинних меблях, і на італійських, то, ну, скажімо, це нормальний процес, да? В будь-якому випадку, от, скажімо, ці, от, навіть технічні з'єднання, все, вони під білою емаллю, вони видно, що, скажімо, ну, вони є, від цього ж нікуди не дінешся, особливо ці, скажімо, да. Тут або треба його повністю так зашпаклювати повністю, щоб воно було гладеньке, без нічого. Ну, знову ж таки, це трошки неправильно, тому що якщо дерево сихати, грати буде, все рівно воно буде, скажімо, тут будуть появлятися всякі ці, скажімо, ну, щілинки. Ну, це ж фізику ніхто не відміняв. Дивіться, значить, що в таких випадках я роблю. Якщо виникають такі моменти, от, наприклад, бачите, тут стик нормально все, а тут от, трошки є такі, скажімо, отут. Тут емаль добре пішла, а тут трошки менше. Значить, що ми робимо? Беремо олівчика тоненько і промальовуємо цю. От. Тоненьким олівчиком промальовуємо. Потім його так легенько чуть-чуть взяти. От так. От. І воно на загальному фоні виглядає все добре. Звичайно, якщо ви будете придивлятися там 10 або 15 сантиметрів, так добре придивляться, ще візьмете з собою таку добру лупу, то ви це побачите, скажімо так. От. Але на загальному фоні так людина стоїть, да? От на такій відстані. От нормально все, як ми на меблі дивимося. Тут все нормально. Так само є, скажімо, от тут. Це мене чисто технічна деталь, де сюди просто кріпиться вже сама центральна рейка. Все це закривається матрасом, тут далі шаломелі йдуть, все. Але так само тут. От я вже трошки раніше бачите, скажімо, тут трошки більше малі, тут трошки менше. Ось все. Тут оберемо його і отак от олівчиком гарно промальовуємо. От і на загальному фоні воно здається, що тут все very well. Так, і very good. Да. Добре. Зрозуміли, так? Значить, тут принцип феншую. Якщо тріщина або є щілина, і її неможливо заховати, її треба виділити. Тобто, скажімо, тут не брати ні шпаклювати тим білими всякими шпакльовками, все, а його просто його виділяємо. І тоді на общому фоні воно видно, що це дві деталі між собою стикуються. Тут є відповідний шов, він трошки темніший, тому що ще й падає тінь. І так виходить тоді все нормально. Так що принцип феншую нам зрозумілий. Гарне цікаве слово, ніхто не розуміє, що воно означає до кінця. Але ж часом треба сказати, що ти щось там, типа, освідомлений. Так що по феншую. Не можна щілину заробити, її треба виділити, щоб вона гарно виглядала. Добре, дякую. Можливо, комусь знадобиться.